Доброго вечора. У прямому ефірі випуск новин «Факти» у студії я, Катерина Булучова. У місті Балта Одеської області внаслідок удару блискавки сталася пожежа у школі номер 3. Зараз ви бачите кадри з місця події. За інформацією балтського міського голови Сергія Мазура, будівля зайнялася близько 12-ї години ночі. Почалася пожежа на даху школи. Внаслідок інциденту повністю вигорів дах, весь третій поверх і частково перший і другий поверхи на загальній площі 200 квадратних метрів. Унаслідок події опіків ніхто не отримав. Матеріальні збитки поки що не підраховано. Удару блискавки почалося займання даху школи і виникла пожежа. Працювало 6 бригад місцевого МЧС, залучили бізнес-структури для підвезення води, всі служби комунальні, технічні служби. Також потім я прийняв рішення, ми залучили додатково підрозділи військових частин з відповідними технічними засобами пожежогасіння. Ну і десь близько 4 ранку основна пожежа була локалізована, і близько 7 ранку вже всі очаги були повністю закриті. Сьогодні зараз іде обстеження, прибирання. Ось так школа виглядала сьогодні зранку після пожежі. Це ви маєте змогу побачити на цих кадрах. Отримати коментар директора або співробітників школи поки що не вдалося. У центрі Одеси перекрили ділянку дороги у зв'язку з проведенням робіт по заміні теплотраси. Ремонт трубопроводів проводять на вулиці Ланжеронівській. У департаменті інформації міськради повідомили, що роботи на ділянці між Катеринінською та Гаваною вирішили провести через те, що саме там почастішали випадки проривів та аварій. Роботи на вулиці Ланжеронівській розпочалися сьогодні вранці. Зараз просто проводяться роботи по зняттю асфальтобетонного покриття. Тут буде відбуватися реконструкція теплотраси на цьому участку дороги. Заміна труб старих железних на нові предізолірувані. Ділянка, де проходять ремонтні роботи теплотраси, надає тепло 29 житловим будинкам – школі Столярського, 2-й гімназії, 2 дитячим садочкам, палацу для дітей та молоді. Завершити ремонтні роботи обіцяють 28 серпня. У нас постоянно аварійна тема, то на Гаванне, то чуть ніже, то чуть вище. Проривають, де ця вода, виривається ця безкінечна яма. Ділянки доріг від вулиці Гаванної до вулиці Катерининської та між вулицею Ланжеронівською та Катерининською площею закрили для транспорту. При ремонті дороги неудобно під'їжджати до кожного дому, там, наприклад, до під'їзду там, для обслуговування там дома. На даний момент от на цій дорозі пробок не було. Просто по об'їзду, так, звісно, труднувато під'їхати. Ну, взагалі-то труднувато під'їхати, ну, можна. Олеся Ігошина, Олена Попель, Олексій Расамахін. Факти. Через ремонт теплотраси у центрі Одеси тимчасово зміняться і маршрути руху міського транспорту. Зокрема, автобуси номерів 117, 137, 145, 220А та 221 до 27 серпня оминатимуть ремонтну ділянку на Ланжеронівській. З 12 липня роботи по заміні теплотраси також розпочнуться на вулиці Сегицькій, на ділянці від будинку номер 10 до проспекту Гагаріна. У зв'язку з цим тут тимчасово буде закрито рух транспорту.
транспорту, повідомляє міський департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Ряд міських маршрутів ходитимуть за зміненими схемами. Автобусні маршрути номер 127, 175, 210, номер 4 та 208, а також 10-й тролейбус оминатимуть Сегицьку проспектом Шевченка та Фонтанською дорогою. Роботу тролейбусного маршруту номер 11 на цей період буде призупинено. Звичний рух у департаменті попередньо обіцяють відновити 25 серпня поточного року. Детальніше ознайомитись з новими схемами ви можете на офіційному сайті міськради. В Одеському зоопарку нові вихованці. Список його мешканців уперше за історію поповнився двома гієнами – хлопчиком та дівчинкою. У природі смугасті гієни зустрічаються у Північній Африці та Азії. Тварини харчуються м'ясом. В Одеському зоопарку вони з'їдають до 3 кілограмів яловичини на добу. Наразі вони звикають до свого нового житла – вольєру площею майже 100 метрів. Більше подробиць знає Олеся Ігошина. Це вольєр, у якому мешкають гієни. Це самка. А це самець. Животні доволі такі пугливі, робкі. І їм, звісно, треба ще немного часу, щоб до кінця освоїтися. Животне невероятно красиве. Імена ми їм ще не дали. Мальчик, он моложе, ему еще года нет, получается, а девочке два года и несколько месяцев. Вот, мы надеемся, что они создадут семью. Мы хотим, если у нас получится, взять еще одну гиену, чтобы у нас была уже такая стая. Они в природе ведут ночной образ жизни, и поэтому здесь они тоже, как бы их биологические часы работают, они более активны ночью, и ночью же они принимают пищу. Офіційно нових вихованців представлять спільноті у суботу, 14 липня. У цей день в зоопарку відбудеться свято гієни із розважальною програмою. Олеся Ігошина, Андрій Козюра. Факти. Одеському зоопарку необхідний ремонт господарської зони та харчового блоку. Про це заявив його директор Ігор Біляков. За його словами, програму розвитку зоопарку затвердили у 2013 році. Згідно неї, ремонт обійшовся би приблизно у 2 мільйони гривень. Однак тоді ремонт не провели. Нам нужно, очень важно сделать строительство новых объектов хозяйственной зоны, в частности, там вот кормоблока. И есть у нас в самом конце зоопарка, вот с той стороны, там есть место, где определена, согласно плану развития зоопарка, определена хозяйственная зона. И все вот эти службы будут вынесены туда. То есть там надо построить сенохранилище, допустим, да, там вот кормокухню, там надо построить гараж, мастерские. Если бы строить, да, ее тогда, вот в 2014 году, она бы стоила там, вот, допустим, хозяйственный блок, кормовой блок с бытовым корпусом, там 2 с лишним миллиона. Заступник директора Департаменту культури та туризму Людмила Крижалко пообіцяла нам прокоментувати ситуацію завтра. 10 липня у Всесвітньому клубі одеситів відбулась презентація дитячого художнього альбому «Мені це розповів Ісаак Еммануїлович», яка присвячена другому сезону премії Ісаака Бабеля. На презентації були присутні юні автори та дитячі письменники Сергій Махотін і Михайло Яснов. З учасниками поспілкувалась і наша кореспондент Ксенія Процепова. Презентація художнього альбому, який називається «Мені це розповів Ісаак Еммануїлович». Всі роботи цього каталогу присвячені дитячим розказам Бабеля. Дітки рисували від 4 до 15 років. За словами керівника арт-студії, на презентації альбому «Мені це розповів Ісаак Еммануїлович» було представлено близько 40 дитячих робіт. Віце-президент Всесвітнього клубу одеситів Валерій Хаїт розповів, що усі ілюстрації дітей – це фантазії на те, що вони зрозуміли з творів письменника Ісаака Бабеля. Ми стараємося із останніх сил зберегти все краще, що було в Одесі, розвити, продовжити. Але коли за це беруться діти, надіжда становиться ще більш прочною. І ми віримо
что вот эта студия, «Одесские дети», этот альбом, премия, памятник Бабелю, наши замечательные традиции будут сохранены и приумножены. Мне очень нравилось рисовать. Тут три мои картины. Когда я рисовала, меня это вдохновляло на новые картины. Так получились все. Дитячі письменники Сергій Махотін та Михайло Яснов привітали дітей, чиї роботи потрапили до альбому та розповіли свої вірші. Дітям подарували альбоми з їхніми малюнками. Ксенія Процепова, Андрій Козюра. Факти. Сьогодні одеська футбольна команда «Чорноморець» провела тренувальний матч з клубом «Балкани» села Зоря Саратського району Одеської області. Для «Чорноморця» це третій підготовчий матч до початку вищої ліги, а для клубу «Балкани» – до першої ліги. Товариський матч проходив на учбово-тренувальній базі «Чорноморця» у Совіньйоні. За грою стежила наша кореспондент Олена Логінова. Зараз вона з нами на зв'язку. Олено, як все пройшло? Які результати матчу? Катерино, пройшло декілька хвилин, як закінчився товариський матч між одеським «Чорноморцем» та командою «Балкан», це село Зоря Одеської області. Матч закінчився перемогою «Чорноморця» з рахунком 1-0. Цей вирішальний гол забив гравець «Чорноморця» Артем Чорній на 27-й хвилині першого тайму. От загалом перший тайм пройшов у такому режимі, що обидві команди атакували ворота один одного. Спочатку більше небезпечних моментів створювала команда «Балкан», а вже десь з 20-ї хвилини підключився «Чорноморець» і м'яч перейшов до них. Більше атак створювала команда «Чорноморця», і зрештою Артем Чорній забив гол. А ось у другому таймі гра продовжувалася практично в такому ж темпі, як був і перший тайм. Єдине, що на 35-й хвилині біля воріт «Чорноморця» був розіграний небезпечний момент. Команда «Балкан» ледь не забила гол зі штрафного, але голкіпер «Чорноморця» спіймав м'яч. Я нагадаю, що цей товариський матч був підготовчим. Попереду на «Чорноморець» чекає матч у вищій лізі. Перший матч буде 23 липня з командою «Олімпік». Олено, Катерино, які настрої панували серед уболівальників? Матч пройшов спокійно. Вболівальників було понад 100, серед них були як вболівальники, тобто приїхали вболівальники команди «Балкан», але вболівальників «Чорноморця» було більше. От, пройшов матч спокійно, за словами самих вболівальників, тому що він був товариський, по суті, дружній. Я пропоную послухати пряму мову. «Чорноморець хоч і поміняв багато ігроків. Много хороших игроков ушло, новый тренер, новые игроки из дублирующего состава. Это шанс для дублирующего состава себя проявить. Это всегда хорошо, молодежь всегда ждет момента, чтобы себя проявить. И в этом, как говорится, в этой связи хочется пожелать молодым игрокам успехов, как говорится, бороться в каждой игре до победного конца. Командные вот такие действия «Балкан» как-то немножко прослеживается лучше. Но индивидуальные, вот «Чорноморець», конечно, сильнее. Ну, Диденко, ну, конечно, сильнее «Чорноморця». Ну, я думаю, «Чорноморець» в этом году должен повторить вот тот подвиг Григорчука, который молодежь сыграла в свое время в Одессе. И будет очень, надо надеяться. И надо любить команду не только, что если она проигрывает или последний. В любом случае команду надо любить. Це кадри з матчу. Чорноморець у білому, Балкани в синьому. Гол!
Голлівудський актор Ерік Робертс записав відеозвернення до гостей 9-го Одеського міжнародного кінофестивалю. На відео він тримає листок із написом «Я їду на Одеський міжнародний кінофестиваль» та каже, що не може дочекатися поїздки до Одеси. Hi, Eric Roberts here. I can't wait to get to Odessa. Peace out. Нагадаємо, до Одеси на 9-й міжнародний кінофестиваль приїде голлівудський актор кіно і телебачення Ерік Робертс. Він зіграв у більш ніж 400 кінострічках та майже у сотні вистав на Бродвеї. Акторську освіту отримав в Королівській академії драматичного мистецтва у Лондоні і в Американській академії у Нью-Йорку. Ерік був номінований на «Оскар» і «Золотий глобус». 62-річний актор стане спеціальним гостем заходу. Гості фестивалю зможуть побачити Робертса у ході МКФ і на його творчій зустрічі. Місце і час події будуть відомі згодом. Завтра наші кореспонденти дізнаватимуться, як проходить підготовка до фестивалю. Сюжет дивіться завтра у випусках фактів. І синоптики на завтра, четвер, 12 липня, по Одесі та області обіцяють зміну хмарності в день грозу. Опадів не передбачається. Вітер змінних напрямів 2-4 метри на секунду. Температура повітря плюс 20-23 вночі та до 32 градусів у день. Суха та спекотна погода підвищують рівень пожежної небезпеки. Морська вода вже прогрілася до 24 градусів. Такими були найважливіші події життя Одещини на цю годину. Дивіться факти на нашому каналі на YouTube і підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook. Ми з вами побачимось зовсім скоро у наступному випуску. На все добре!